новини, а за хвилинку ми продовжимо говорити про найактуальніші події в країні. Та темою нашої сьогоднішньої програми будуть соцмережі та масові протести. Дочекайтеся. Прогноз погоди на завтра дуже добрий. І сьогодні, що зараз відбувається на Майдані, також про те, яку роль в цих процесах відіграють соціальні медіа. Коротко кажучи, тема нашої сьогоднішньої програми, чи можна за допомогою Фейсбуку змінити владу. І у нас в гостях актриса Піарда, початися гурту Dumb Brothers, Соломія Мельник. Добрий вечір. Добрий вечір. Соломія, я бачу, що ви щойно з Майдану. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається, що... Оце, власне, якраз розповідають люди, що відбувається на Майдані. Ну, нам і так зрозуміло, що відбувається на Майдані, правильно? У нас що відбувається? Ситуація наступна. Хто не азіров, той стрибає. О, я бачу там. О, молодці. Ну, по нашій інформації, думайте, по інформації спільнобачення, одеські внутрішні війська отримали наказ вийти на Київ, але потім отримали відміну. 9 років тому назад я ще робив інше, потім мені дорікали. Я людей посилав, казав, що треба піти туди, вони поверталися і казали, туди вже не треба. І ходили туди-сюди, і казали, що ми даремно ходили. Я кажу, ви не даремно ходили, ви пройшлися, розігнали кров. Все нормально. Чесно кажучи, я був тоді дезорієнтований, але виправдався гарно. От. На цей момент я хотів би сказати, я просто розумію, іноді моментами треба як і з гумором до деяких речей ставитися. Але, знаєте, в нас все ж таки різниця велика між тим, що було 2004 року і те, що зараз. Тоді ми стояли, тому що нас образили, нам збрехали про те, що хто виграв, хто програв. Це була велика образа, вона підняла український народ. Ми стояли за лідерів і також сподівалися. Я не буду говорити зараз про те, що потім сталося. Потім сталася і зрада, і велике зневір'я, і розчарування. І це дало результат того, що такі події, як здача Чорноморського флоту, як друга державна мова введення, не підняла все ж таки. Були протести, була біль, люди піднімалися свідомі, але все одно не було такого волелюдного протесту. І сталося так, що перше повстання в 2013 році, яке сколихнуло соціологів, політологів, які не могли собі подумати, що саме питання євроінтеграції станом на 24 листопада може підняти так багато людей. Бо було десь близько 150 тисяч людей. Це був теж великий прорив. Ніхто не сподівався, що вийде стільки людей. Ми з великим болем 29 листопада дізналися, що відбулася зрада, чергова зрада брутальної влади. Але після того, питання не в тому, що все вчухало, вже було зовсім мало людей справді. І зовсім був, ну, такий мирно налаштований момент, коли, можливо, навіть в неділю сталося б так, щоб поприбирали би за собою Євромайдан і йшли боротися в інший спосіб. І відстоювати своє прагнення, бажання бути в європейській спільноті. Але саме тоді, в досвіта 30 листопада, відбулася подія, яка сколихнула всю Україну і увесь світ. Зранку, хто прокидався, де вже побачив канал 5, чи TVI, чи 24,
чи молодь показувала батькам інтернет і показувала, дивись, що там робиться, дивись, що сталося. І люди відразу кидали все. Що ці зупинялися біля кадрів і дивилися і думали, це де? Це в Україні? Це в нас? Це наші діти? Це сколихнуло всю націю. Незалежно від політичних вподобань, від того, хто якою мовою говорить, до якої церкви ходить, де проживає, чи на сході, чи на півдні, чи на заході, чи на півночі. Це те, що ніколи не може проститися. Саме тому вчора Європа і світ побачили у Києві понад 800 тисяч українців. Ми прагнемо не просто зараз якогось там покращення, і ми не ведемо мову про те, що вам щось стане краще. Ми просто хочемо єдиного, щоб в такий спосіб брутальний, цинічний, каральний, фашистський ніколи собі ніхто не дозволив знущатися з наших людей. Тому ми будемо тут стояти. І ми в мирний спосіб змусимо цю владу піти у відставку! Відставка! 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 Дякуємо! Шановні друзі, я згадував про те, що все почалося з 21 листопада з вечора, коли тут була невеличка машина, і люди вийшли згадати, святкувати, це ж таке питання, згадати ті буремні події 9-річної давності. Бо вони почалися для політиків 22, для лідерів почалися 22 листопада. А для тих людей, які це все почали саме з цієї сцени, яку було важко побудувати, воно почалося з вечора 21 листопада. І, як і 9 років тому, найбільші активісти і цього разу були. Серед них і Зорян Шкіряк, я прошу його до слова. Ребята, ми ще чай, послідні чаші. Слава Україні! Вітаю вас, мужні громадяни, справжні українці. І дозвольте почати з того, щоб просто низько вам уклонитися. Я завжди вірив, я завжди знав, що українці – це велика європейська нація, що це вільні громадяни європейської країни. Але я ніколи не думав, що вчора нас тут буде майже мільйон. Слава вам! Слава Україні! І ви можете собі уявити, як злякався цей моральний урод, який сидить ось там, на Банковій. Він, напевно, не вилізав із свого золотого унітазу, коли побачив, що мільйон вільних українців усі разом ось тут, в серці нашої столиці, як один скандували найголовніше, що об'єднує сьогодні Україну. Так, правда, було. Можете погугліть трошки від незалежних експертів. Є методика вирахування чисельності натовпу, коли багато. І, судячи з публікації європейців, нас було близько там від 500 до 800 тисяч. Погугліть, дайте силочку іншим, хай почитають. Хай чує він, хай чують ті покидьки,
які дозволили собі проливати кров наших дітей. І не дивлячись на те, що вони готові на будь-які провокації, ми не здамося. Ми будемо стояти до перемоги. Тому що сьогодні Україна єдина, як ніколи. Я хочу звернутися до вас ще з деякими дуже важливими повідомленнями. Дорогі наші друзі, українці, вони готові сьогодні приступати до будь-яких антиправних дій, щоб змусити нас піти звідси. Ви бачили вчора, як тітушки організовували спровокований напад. Ви бачили, що навіть, на жаль, в натовпах, де знаходиться багато людей, з'являються різні провокатори. Тому я дуже прошу, щоб ви розуміли найголовніше, що для вас має бути визначальним слово тих людей, які звертаються до вас з цієї сцени. Сцени нової української європейської революції. Революція! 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 І сьогодні... І сьогодні ми повинні всі чітко усвідомлювати, це тільки початок боротьби, але це вже перемога. І оті щурі, які сьогодні ховаються по своїх закутках, вже відчувають, що скоро прийдеться купувати білети і тікати. От тільки питання, чи зможуть вони це зробити. Ми не допустимо більше такої помилки, як у 2004-му. Так, вони можуть нас лякати своїм ганебним беркутом. Вони можуть лякати нас спецназами. Але вони ніколи не поставлять нас на коліна перед Московською імперією і перед цими бандитами, які сьогодні гноблять Україну. Бо ми, українці, і ми... Народ! Ми, українці, і ми, народ! Ми, українці, і ми, народ! Ми, українці, і ми, народ! І останнє, що я хотів би сказати. Друзі, лідер української опозиції Юлія Тимошенко продовжує боротися і знаходячись за ґратами. Вона продовжує голодування на знак протесту проти злочинних дій цих бандитів, цих покидьків. І вона і сьогодні поруч з нами своїм гарячим серцем зігріває і нас. І ми всі прекрасно повинні розуміти, що від нас усіх залежить і те, щоб всі політв'язні і Юлія Тимошенко якомога раніше були звільнені. Я переконаний в тому, що ми будемо стояти тут до того моменту, коли Юля з'явиться на цій сцені і звернеться до українського народу. Юлі, волю! Юлі, волю! Юлі, волю! Юлі, волю! Юлі, волю! Юлі, волю! Дякую, дорогі друзі. Пам'ятаймо, наша боротьба триває. І вона буде тривати до перемоги. Ви чули, що сьогодні до вас звертався Арсеній Яценюк, Олег Тягнебок і Віталій Кличко. Сьогодні ми всі єдині. Політики, громадськість, громадські діячі, весь український народ. Слава вам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Кияни, звертаюся до вас ще раз, у нас закінчується пальне. Дякую. Якщо хтось може, підвезіть бензину, будь ласка, до стелу. Шановні друзі, 10-20 літрів. До нас надходять і повідомлення, і прохання. Ви знаєте, ми зверталися до Зорозово, що ми маємо
дбати один про одного, маємо слідкувати, щоб ніхто ніде не пропав. Ви розумієте, одна з технологій провокацій теперішніх ще й носить такий характер, підло, низий такий, знаєте, як каже...